Коли нам стали відомі факти перевищення деякими організаціями норм завантаження свого транспорту, ми вже запровадили більш суворі вимоги до дотримання контракту з цими підрядними організаціями. Ми розуміємо відповідальність нашої компанії для відновлення стану цих доріг. Та плануємо здійснити відновлений ремонт до кінця поточного року. Готові з представниками місцевої влади визначити шляхи, як ми можемо вирішити цю ситуацію, і де наша компанія може зробити свій внесок в поліпшення цієї ситуації. На даний час наша компанія здійснює відновлення 7-кілометрового шляху від границі Миколаївської та Одеської областей до села Прогресовка. Він зараз був розширений та укладений перший шар ґрунту для цієї дороги. Нагадаємо, жителі Березанського району перекривають дорогу, щоб не пропускати фури, які перевозять будматеріали до компанії ТОВ «Скатек Solar Solutions Ukraine». Підприємство будує сонячні електростанції поблизу села Ташине. За словами представників ініціативної групи з числа місцевих жителів, вантажівки руйнують дорогу, яка пролягає вздовж Березанського району. У 2019 році 20 кілометрів дороги від Краснопілля до Прогресівки О-150-303, що проходить вулицями населених пунктів та веде на основну магістраль М-14, відремонтували за гроші обласного бюджету. Проте селяни говорять, від ремонту нічого не лишилося, а ями на дорозі провокують аварійні ситуації. Провідний інспектор управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стеценко розповів, звертатиметься до підприємства, щоб вони ремонтували зруйновані фурами ділянки за власний рахунок. Світлана Клюсова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.